Зараз, як ніколи, українські військові потребують нашої підтримки та допомоги. Хтось передає їжу та теплі речі, хтось набирає пісок для барикад на блокпостах, а Кременчуцьке інтернаціональне подружжя патріотів Ерік та Ольга підійшли до цього питання творчо. Герої нашого сюжету настільки сором'язливі та щирі душею, що навіть відмовились від інтерв'ю на камеру, бо роблять це не заради піару. Та ідея прийшла з жіною буквально... Как началась агрессия и первые бомбежки в Харькове, когда грады начали. А мы сами, я сам с Грузии, она отсюда, мы с ней пережили уже Грузии такое. Мы знаем, это такой маленький вклад, но для поддержания духа нашего. Украину не сломать никогда. Победа буде за нами. Такі символічні смаколики подружжя робить із власних запасів та пригощають військових, аби вони відчули, що наш народ вірить в їхню силу та перемогу. Штаб відвозимо ребятам, роздаємо. Вчора роздали на блокпост, під'їхали. Там роздали. Потім у нас є товариш, займається цим. І він відвозив вчора штаб, навіть... Роздавав фотографії, він не присилав. Взагалі родина планувала зробити пряники з символікою 8 березня, але з початком війни все змінилось. Ольга розповіла, скільки часу витрачає на виготовлення такої краси. Дві ночі я до двох часів. Хоча дуже довго заливати. Все остальное сушити, заливати. Вот это время уходит. А так, у нас пищевой принтер. Но дело в том, что у меня скоро закончится глазурь. Краски, пока есть, еще штук 300 может сделать. У меня оно все сертифицированное, все итальянское. У нас все с домашнего масла, у нас есть одна изюминка, у нас пряники, их делают по Украине везде много, но таких, как у нас нет. На інстаграм-сторінці продукції подружжя можна знайти безліч різноманітних за тематикою смаколиків. Але патріотичні пряники точно будуть до душі кожному українцю. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.